Кусів особливо активний. Зараз вони міняються позиціями з Велозу. Пас від Хачеріді якраз проникливий йде. Виводить Арому Гусів. Хотів сказати на ударі. Таки виводить на ударі. 1-0. Отак здавалося, Арума м'яч втратив, загубив, невдало прийняв. Але сам захисник Ілічівця йому допоміг в цьому епізоді. Стіночка мимоволі вийшла у Аруни і нігерієць відкриває рахунок. Ну, такий спонтанний момент, але спонтанно прогнозований, тому що все-таки в тій зоні, де розташувалися, звідки атакували футболісти Київського Динамо, було достатньо багато гравців Динамо. От такі от нігерійські танок, дивиться, передача від Хачеріді, Гусєв дотик, і тут Аруна відпустив м'яч, але дуже непросто зіграв Іщенко, ну, мав би простіше зіграти, нам показують фінальну стадію, але я хочу сказати, що Іщенко полював, що там, мовляв, м'яч влучив у руку. І справді, м'яч влучив у руку, вибиваючи м'яч Іщенко, влучив у руку Аруні. А вже далі Аруна, ну, в нього удар потужний. Влучив з півметра, і це знову ж таки до вічної розмови про фіксування чи не фіксування ось таких рук. На Федотова набирає там поруч із ним Будко. Федотов, внизу, можна бити по воротах! І куди ж зараз бив Окріашвілі? Фантастичний момент, найкращий момент Ілічівця у першому таймі. І ви бачите, Федотов отримав відразу передачу на швидкість, на дриблінг. Він пройшов пару метрів, знайшов Окріашвілі. Окріашвілі не підібрав ногу до удару. От подивіться, Яворський віддав цю передачу. Хороша, виявляється, передача у Яворського пройшла. Федотов прострілює, Окріашвілі підбирав, довго підбирав ногу, правою, лівою. Не дуже вдало собі зупинив м'яч. Дуже близько було до м'яча, намагався, знаєте, спрямовувати м'яч у кут, але спрямувати його не вдалося. Волині, зараз якраз атака, пас в центр, падіння, і що Швецов? Швецов ставить пенальті у цьому епізоді в боротьбі Хачеріді і Манджука. Арбітер побачив порушення правил, що жовта картка зараз буде Євгену Хачеріді. Ну і дивимося повтор цього епізоду. Хотілося побачити все-таки повтор цього епізоду. Швецов безапеляційно вказав на 11-метрову позначку. Зараз якраз, до речі, знову ж таки, пішла атака тим флангом, про яким в першому таймі частіше атакували. І зараз атакували футболісти Ілічівця. Окріашвілі. Окріашвілі. І Коваль зараз на 51-й хвилині зустрічі. Окріашвілі, Коваль. Окріашвілі не забиває турніки. Окріашвілі, Коваль блискуче просто бере цей м'яч намертво. Вперше в цьому чемпіонаті Ілічівець не забив пенальті. Третя спроба вже була. До цього обидва своїх удари з 11-метрових позначок Ілічівець забивав. А тут Коваль. Ну, стежимо за дією воротаря, за реакцією. Ну, удар був не в самий кут, але Коваль красень намертво забрав цей м'яч. І тут десь пощастило, що м'яч від ноги воротаря так в землю полетів. Ну, просто прекрасний сейв воротаря Динамо. І ось так виник незвідки пенальті, і пенальті не вдалося забити футболістам Ілічівця, а поки... Ілічівця вже другу нагоду, дивіться епізод. Я вам хочу сказати, а нема тут пенальті? Ну, от нема пенальті. З цього повтору не зовсім зрозуміло. Це в правому фланзі, у нього є вільна зона. Немає нікого штрафного майданчика, ну от зараз навіс, подивіться, м'яч долітає. Протягом летить крізь весь штрафний майданчик, долітає до Окріашвілі. Окріашвілі підбіг. Зараз от момент. Пробивав. Я впевнений, що пробивав Іщенко у цій ситуації, але підставляв голову Федотов і ледь-ледь не переправив м'яч в сітку рід. Подивіться. Ну, Іщенко пробивав. 100% пробивав. Просто зрізався м'яч і міг зрізатися так, щоб... Або якщо робив передачу, то це одна з найкращих передач, яку я бачу у цьому чемпіонаті України. Та ще й правою своєю, в принципі, то не робочою ногою робив пас Іщенко. І... Приватбанк, ваша точка опори. Сіла. Проривається Сіла правим флангом. Ідея просить передачу. М'яч долітає до ідеї. Ідея не забиває ідеї. Я, чесно кажучи, собі не уявляю, як тут м'яч не залетів у сітку воріт. Це просто диво. Блохін так піднявся сантиметрів на 30 і одразу знову сів. Ну, чесно кажучи, не зрозуміло. Передача. Проходить м'яч до ідеї. Тут важко, ближній бій, важко. А от тут Ходжама вже лежить. Ідея, порожні ворота, нікого немає і вдарити. Просто треба було опустити м'яч. Ну, навіть не знаю. Ну,
слабо уявляю собі, як так можна було пробити, лежачи головою вище воріт. От це повернення до попереднього епізоду, коли можна було б, якби захисник не перервав, ідею вігнав у м'яч у ворота. Ну, був шанс увігнати м'яч у 7-метрові ворота, але все одно пробив у Худжамова. Цікаве рішення, Велозу буде на підбиранні, але підбирання не буде, буде удар! Буде удар і буде сейф Худжамова. Хачеріді бив. Хачеріді пробивав. І знову блискуче зіграв голкіпер, лічився. Бачите, хороший удар. Важкий удар, м'яч в нижній точці відбив Худжамов. В найважчій у всій траєкторії польоту м'яча. Дуже багатослівний, але задоволений, тому що 3 очки. Ну і справді, хотілося все-таки почути мотив вибору саме такого складу. Ну, Олег Володимирович вирішив, що він не повинен нікому нічого пояснювати. Це його право. Статистика цього поєдинку. Отже, все-таки перевага була у київського «Динамо». Це було помітно. Але кусався Ілічівець і мав шанси на те, щоб здобути сьогодні нічию. Ну, але «Динамо» йде далі. Наступного туру. В наступному турі «Динамо» зіграє на виїзді проти «Таврії». І срібна гонка продовжується. На цьому все. Дякую вам за увагу. Дивіться хороший футбол на телеканалі 2+2. На все добре.